Миколаїв. Пізня ніч. До готелю заходить чоловік. Явно не місцевий. З ним невелика сумка, і він бере номер на одну ніч. Схоже, що він у відрядженні. І поки чоловік на ресепшені домовляється про пристойний і недорогий номер, він не підозрює, що за ним вже стежать. Пильне око охоронця запримітило свою здобич. За кілька хвилин у номер незнайомця зателефонують з цікавою пропозицією. Симпатична брюнетка зігріє вас за кілька сотень. Був задокументирован факт сводничества со стороны охранника одной из гостиниц города Николаева, в результате чего установлено, что охранник свел клиента гостиницы с жрицей любви, получив за это денежное вознаграждение. Це дівчина Повія. Вона щойно вийшла з готельного номеру новоприбулого пана. Однак жриця кохання не підозрює, що весь цей час за нею стежила міліція. Як давно ви займаєтесь проституцією? Я не займаюся я взагалі. В 2008 году вы были задержаны за неадекватность. Да. После этого я ее больше не нанимала. Її звуть Євгенія. Їй 22. Уперше затримали за проституцію, коли їй було 19. І ось вона знову у міліції. І знову все заперечує. Сьогодні ви за що задержаны? Прийшла в гості к знакомому. Что вы делали в гостиничном номере? Прийшла к другу, посиділа с ним, випила и ушла. Однак факти не брешуть. У сумці дівчини правоохоронці знайшли 700 гривень міченими купюрами. Окрім грошей, там були ще презервативи. Загалом більше 20. Це ваші речі? Так. Чому у вас так багато презервативів? Тому що я люблю безпечний секс. А прошлої ночі у вас теж був безпечний секс? У мене взагалі не було секс. Товариш Євгенії виявився відвертішим. Чоловік, з яким дівчину звів охоронець, не став приховувати, що мав з дівчиною секс за гроші. От сюди дівчинка тут що вийшла. Ну і що? Чим ви займалися? А чим можна займатися? Ну, вона оказувала вам сексуальні услуги? Ну, так. Да. І? І скільки заплатили? 1000. 1000 гривень? Так. Да. З 3000 гривень, зароблених дівчиною, частка охоронця складає 300 гривень. С одной проститутки за час ее работы охранник имеет 100-150 гривен за сводничество с клиентом. Если же проститутка отработала целую ночь, то он за ночь может заработать 700-800 гривен. Фактически это минимальная пенсия. Завдяки міліції цю лавочку прикрили. Охоронця затримали. З'ясувалося, що його напарником був колега. Наразі проти обох порушили кримінальну справу за звідництво і загрожує їм до 5 років за ґратами. Що ж стосується Євгенії, то швидше за все вона сплатить штраф у кількасот гривень і поїде додому. Правоохоронці майже впевнені, що незабаром дівчина знову опиниться в цьому кабінеті і знову буде запевняти, що вона не повіє.